2023 рік українці зустрічатимуть не так, як зазвичай, бо в багатьох святкового настрою з відомих причин немає. Плюс до цього не пощастить її любителям пограти у сніжки чи покататися на санчатах. Снігу 31 грудня та 1 січня не буде. Про це у прес-центрі відкритого повідомив головний синоптик Дніпропетровщини. На Новий рік тепла погода, плюсова температура, там до плюс 6, плюс до 9. Дуже тепла зима останніми роками. По прогнозу Українського гідрометцентру, і січень, і лютий в цьому році очікується тепліше, ніж звичайно, на 1,5-2 градуси тепліше. Тобто мінус 20 буде, вони бувають кожну зиму, але ці періоди не тривалі. Проте сніг та морози цієї зими нам й не потрібні, бо ми бажаємо, аби захисники України не мерзли в окопах на фронті. До того ж, при плюсовій температурі буде простіше прикопувати окупантів.